Станом на 5 березня орієнтовні втрати російських військових складають понад 10 тисяч людей. Про це заявив Олексій Арестович під час брифінгу. Орієнтовні втрати противника на сьогодні станом на сьогодні склали особового складу понад 10 тисяч осіб, танків 269 одиниць, бойових броньованих машин 945 одиниць, артилерійських систем 105, реактивних систем залпового вогню 50, засобів ППО 19, літаків 39 одиниць. Це уточнюється. Гелікоптерів 40 одиниць. Це уточнюється. Автомобільної техніки 409 одиниць. Легких швидких катерів 2. Цистерн з паливом, паливомастильними матеріалами понад 60. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3. Також він зазначив, що нині російські військові роблять окремі тактичні рухи, щоб покращити свої позиції.